Був чиновником у Дніпрі, Львові та міністерським радником у Києві. А тепер осів у Хмельницькому у статусі начальника управління комунального майна міської ради. Кандидат економічних наук Мирослав Трещов, непублічний та на Хмельниччині не надто відомий, здивував своєю декларацією. При дуже скромній зарплаті, трохи більше як 60 тисяч гривень за рік, цей посадовець має вклади у багатьох банках на суму більше 2,5 мільйонів гривень, а минулоріч лише на процентах заробив понад півмільйона у вітчизняній валюті. Дива декларування показують і депутати. Наприклад, у Хмельницькій міській раді є стабільні злидарі. Деякі живуть на крихти. А до прикладу, свободівка Тетяна Калюжна у декларації зазначила тільки нинішнє та попереднє прізвище, двох дітей і те, що вона зареєстрована як підприємець. І за 16-й рік підприємництвом нічого не заробила та геть немає заощаджень. А ми хто? Ми злидні. Все ламаємо, все портім. Чим вона жила, є великою загадкою, можливо, запитати у неї, взяти коментар, як прожити людям, коли немає за що жити, можливо, вона знає якісь секрети. Інший тип злидаря – це депутат-забудовник Олександр Скочеляс. Уже другий рік поспіль народний обранець та кінцевий бенефіціарний власник 4 підприємств декларує нульовий дохід. У 16-му він пояснив це тим, що лише інвестує, нічого не заробляючи, а найбільше опікується зовсім не бізнесом. Як ви бачили, що є засновником деяких підприємств, які ще не отримують доходи, які інвестують ці кошти, але кошти були зароблені раніше. Я більше займаюся політичною діяльністю, ніж бізнесом. Цьогоріч депутат, очевидно, так заклопотався інвестиціями та політикою, що аж трохи запізнився із поданням декларації. Громадським активістам він пояснив, за свою несвоєчасність готовий сплатити штраф. Найбільший штраф, який може очікувати депутата, який в нас один такий, це Олександр Скочеляс, який прострочив термін подання декларації, це 1700 гривень. У розмові, коли з ним спілкувався по телефону, він сказав, що він може заплатити цей штраф. Нагадаю, для депутатів та більшості посадовців це вже друга хвиля декларування. Поки антикорупційники за неправдиві дані нікого з місцевих декларантів до відповідальності не притягнули.